Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішній влог розпочинаємо з великої розпаковки дитячого одягу. Зробила замовлення в додатку сенсей. Кірюшки, літній одяг і деякі речі вже будуть нам на школу, наприклад, світшоти. Побачимо. Замовлення йшло рівно тиждень, дуже швидко. Сьогодні кур'єр Міст Експрес приніс нам посилочку. Будемо знімати розпаковку перших вражень, так? Так. Ну що? І ось скільки в нас всього. Так, виймаємо. І будемо роздивлятися разом, так? Так. У-у-у, як всього багатько. Клас. Ну що, починаємо? Сандаліки? Весь одяг у нас 134-го розміру на 8-9 років. Почнемо, мабуть, з найпростішого, а ще, мабуть, шкарпетки. Пошукаєш тут, мабуть, так. Повинні бути носочки. Є? Чи немає? Деякі позиції написали мені в листі, що були відсутні, тому не все прийшло, те, що я замовила. Отже, ось такі трусики. В упаковці 3 штуки. Ми вже такі купували. У нас є такі, але меншого розміру. Блакитні, білі і сіренькі. Так, плавочки обов'язково треба попрати. Штанці. Набір штаніків. Це я вже замовила на школу, Кірюшки, щоб ходити на фізкультуру. Так, такі синенькі і бежеві. Так, ось такі босоніжки. Це у нас розмір 32. Я не знала, справді, які взяти, і ми поміряли по Лінкені, дівчачі, да? Босоніжки, і вирішили... Стидно? У неї фіолетові, точно такі самі. У нас чорного кольору, а в Полінки фіолетові. В неї був розмір який? 33, так? Наче 34. Ні, в неї був 33. Тому ми вирішили взяти 32, тому що ті були на неї великі. Ну, давай, показуй, футби. Набір футболок, да? Що у нас тут? Оранжева. Да? Так. Оце вулична. Оранжева у нас буде вулична. Давай відразу зараз їх чікнемо, розріжемо, да. Познімаємо ці штуки, щоб... Уже приміряєш. Приміряєш, да, зараз зробимо. А ці в нас будуть на школу. Я ось хотіла зробити ось такий. Так, мабуть, і штанці зараз відразу розріжемо. Наборчик у нас буде. Потім ще купимо якісь кеди. А що це? І таке? Так, дивлюсь, такі штанці, наче великі. Звичайно, тут трьохниточка. Так, такі синенькі. Так, і отакі кремові штанці. А які тобі більше подобаються? Синенькі чи кремові? Мій любимий колір – це синій, значить синій. Синій, так? В школу будеш в синій ходити. Так. Зараз зробимо примірочку. Ну, це, наче, цвят гущонки. Да, згущонки. Прикольно. Таке класне худі. Угу. Дуже гарне. Біло. Воно сіре. Отакі босоніжечки. Ага, тут все регулюється. Ну, зараз приміряємо, подивимося. Помаранчева футболочка з таким принтом. Далі в наборчику була ось така, в полосочку. Дуже красиво, морячка. Тобі подобається, синок? Чому? Не будеш її носити? Я думаю. Так, 134 у нас на 8-9 років. І ось така синенька. Синенька, мабуть, найкраща, да, така? Проста. А яка? Оранжева тобі подобається? Я брала так, щоб можна було її в школу надягати, але Кірюшка все ж таки вподобав собі оранжеву. Але в оранжевій ти будеш ходити зараз. А ці вже будуть у нас на школу, так? Да? Так, худі. Такого класного коричневого кольору він, але я згадала, чому я його взяла. 134 не було, наступний розмір був 140, це вже такий підлітковий на 9-10 років. Але він мені так сподобався, і я дивлюся, як Кірюшка швидко росте, тому я вирішила все ж таки
наперед, на виріст взяти йому цей худік. Він тепленький, на флісочці, це вже на холодну пору року. Дуже красивий. І всі в нас ковтинки сьогодні будуть з капюшонами. Кірюша хотів відірвати етикетку. Ну, давай, відривай. Ай, СМР. СМР, ага. Такий принт. Прикольна кофточка. Так, на спинці нема нічого. Така ковтинка тоненька. Але дивлюся, тут немає резиночки. Вона така йде як лонгслів, але просто з капюшончиком. І я ось дивлюся, тут є плямка. Ніколи, до речі, в мене такого не траплялося, щоб був одяг брудний в замовленнях. Завжди все добре. Такий малюночок. Great Game, Каліфорнія, 95. Ну так, да, це воно йде як лонгслів, без манжетиків. Але нічого. Вони такі дешеві були. Я обов'язково вам вставлю всі ціни, покажу, наскільки дешево я скупилася цього разу. Весь оцей комплект, що я сьогодні вам показую, що ми показуємо з Кірюшкою, коштує 900 гривень. Так, і така ковтинка. Також тут все те саме. І розмір у нас 134. То лише ота коричнева у нас 140. Отже, у нас 3 ковтинки, 3 футболки, 2 штанів, труси і сандалі обійшлися в 900 гривень. Міряємось. Завжди обрізаю усі етикетки, щоб ніде нічого не тіліпалося. Кірюшка не любить, коли йому заважає. Все відразу вирізаю, обрізаю і викидаю.